Я колись на Великій Васильківській бачив, і я там жив недалеко, і, коротше, там був магазин, називається «Велікан» або щось таке. А там була кулінарія, і я заходив туди. Дивлюсь кулінарію, думаю, о, ну зараз я куплю собі картошечки і котлетку. І дивлюсь, на касі стоїть Яна Клочкова. Пам'ятаєте, що таку? Їсть картошечку і котлетку. Ні, вона просто стоїть, пробує, думаю, ніфіга собі, я скупляюсь в магазині, в якому скупляється Яна Клочкова. Підходжу на касу, вона така, 130 гривень, я їм. І ти такий. Яна! Яна! Я кажу, в мене нема. Охрана, отмена! Я не Лена, я Яна. А Кулачкова, чуєш, Кулачкова Яна. А де, вона ж, по-моєму, десь за кордон стрижнула. Ні, вона, до речі, наскільки подейкують, вона повернулася до тимчасово окупованого Криму. Тому що в неї там лишилися батьки. Вона забрала з собою сина.